вороги наступають. Тобто, ну, вони наступають з особим, як сказати, то ли азартом, то ли під якоюсь дією, ну, психотропних препаратів, тобто неможливо, ну, нормальній, адекватній людині, тобто лізти, якщо, ну, він підходить на розстояння 8 метрів. Тобто, ну, ну, така ситуація. Утримаємося, хлопці все держать. Найближчий контакт, ну, був позавчора. Відстань 6 метрів. Це найближчий контакт. Це просто його засирає, він, ну, вискав. Абсолютно, вони йдуть, підходять. Тобто вони знають, що стоїть позиція, і вони підходять, кричать, повністю балакають, ну, вони підходять на таке розстояння. Тобто, ну, не попереджають, що вони зараз зайдуть? Ні, не попереджають, просто лізуть і все. Коли працює важка техніка, тобто іноді позиції приходиться міняти. Тобто відкатуватися, займати другу позицію і держати. Ти там говорить, там напередодні, що от виїжджає танчик, говорить? Так, тобто ти його чуєш, во-первых, ти, ну, коли стоїш на позиції, ти вже определяєш, коли він крутиться, коли він йде на зближення, коли він йде на віддалення, це все, ну, приходить, тобто, само собою, ну. Просто координіруєш з артой, арта теж дивиться, працює по ньому. Стріляють, біжиш, далі йдеш. Теж сильно не побіжте, тому що теж подумайте, ви ж там 2-3 дні побули, це броніки нічого не знімали, це фізично, морально тяжко. Плюс назадча дорога, це все навтомлює, як вони крутіть. Багато не набігайся. Їжа, БК, все. Їсти треба, воду пити так само треба. Якщо якийсь там подвал знайшов, компотики ще нормальні. Повезло. Буває таке, що вода може закінчитися. Напрямок насправді надскладний. І тут є як штурми піхоти. Штурмові групи заходять в дуже великих кількостях, дуже часто, іноді не заходять, але іноді дуже часто заходять. Артилерія, яка працює постійно, майже працює і по позиціям, і по точкам управління, і тиловим, і тим, що знаходиться на передньому краю. У них відбувається ротація. Вони заходять, дуже сильно, інтенсивно проводять штурмові дії. Десь за тиждень-півтора в них закінчується той штурмовий потенціал, тому що люди йдуть у, ну, у відмову. Там 5 людей реально стоїть, наприклад. Стоїть 5 людей і не пропускає там 40. І вони це, коли починають розуміти, то вони йдуть у відмову. Тобто вони відмовляються заходити, відмовляються йти на штурм. І там десь якийсь час тихо, потім в них знову ротація і все. Але людей в них, скажімо так, набагато більше, ніж нас. Ми воюємо краще, а їх просто набагато більше. Людський ресурс. Важко оцінити насправді в наш час. Особливо в підрозділах, таких як десантна штурмова рота. І люди, які приходять, вони реально б'ються до кінця. У нас є дуже багато історій, як 5, 6, 7 людей відбували штурми взводних груп, ротних груп. Ну, противник. Просто за рахунок того, що вони не боялися і воювали всі. Всі відцілювалися, хто не міг відцілюватися, той заряджав патрони. Там були і поранені, і загиблі були з числа тих людей. Але вони не здавалися і продовжували відцілюватися.